На 10-му чемпіонаті світу з пауерліфтингу серед інвалідів зору, який нещодавно відбувався у Сполучених Штатах Америки, представники Донеччини встановили два світових рекорди. До складу української команди увійшли 9 спортсменів, серед яких троє – вихованці Слов'янської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Саме вони і встановили світові рекорди. Та на додаток вибороли ще 4 золоті і 2 срібні медалі. У Євгена Бабенка – 2 золоті і світовий рекорд. Ще один світовий рекорд і 2 срібні медалі у Володимира Драного. 2 золоті також у Василиси Козирєвої. Володимир та Василиса вже студенти Донбаського державного педагогічного університету. Завдяки високим досягненням слов'янських спортсменів збірна Україна посіла 2-е почесне місце у загальному заліку світового чемпіонату з пауерліфтингу.